форми, яка її тримала. На це піде менше, ніж півтори хвилини. І за півтори хвилини ми станемо свідками унікальної події запуску ракети, приватної ракети у космос. Нагадаю, що на цій ракеті полетить 4 людини, поки що 4, хоча вона може вмістити і 6 пасажирів. Це сам Джеф Безос, його брат, 82-річна пілотеса та студент із Нідерландів, який в останній момент долучився до команди. Ми зараз можемо спостерігати, як тривають останні приготування перевірки двигунів. І побачимо цю історичну мить. Наживо за цим запуском у Техасі, як щойно повідомили компанії Blue Origin, спостерігають тисячі людей, ще сотні тисяч прикуті до екранів своїх телевізорів, як, власне, і ми з вами. Мільйони прикуті до екранів телевізорів, а ще тисячі людей прикуті до п'ятого каналу, який унікально транслює події. Марафон. Ну, Шепард відірвався від землі і набирає висоту. Прямують у космос. Так, злетить на висоту близько 60 кілометрів над землею, аж там вже, коли ракета витратить більшу частину свого палива, від ракети від'єднається капсула з астронавтами і далі вирушить угору. Вони синхронно будуть деякий час летіти, а вже потім капсула зможе самостійно долетіти на висоту 100 кілометрів над рівнем моря. Ну і, власне, це вважається лінією Кармана, умовною межею між атмосферою Землі та космосом. Так, і саме чому 100 кілометрів над землею? Тому що саме на цій висоті повітря настільки розріджене, що космічний апарат, який рухається зі швидкістю меншу за космічну, а це на секундочку 27 тисяч кілометрів за годину, він не зможе полетіти далі до орбіти і просто спускатиметься вниз назад до Землі. Ну, тому і називається суборбітальні польоти. Команда буде відчувати десь приблизно 4 хвилини невагомості, ну і потішитися краєвидами Землі із космосу, ну і потім почне повільно спускатися на Землю і має приземлитися завдяки парашутам. Це суттєво зменшить швидкість польоту капсули, ну і, власне, таке буде повільне гальмування, щоб безпечно капсула приземлилася, ну і всі астронавти, які були в ній, змогли безпечно вийти і привітати один одного з першим суборбітальним польотом на ракеті цієї моделі. Не забуваємо, що існують і інші розробники, зокрема Ілон Маск планує запускати, і Річард Бренсон, ну і Джеф Безос. Але насправді, Вероніко, це гарно, коли відбувається конкуренція серед багатіїв, і науковцям є чим вибрати. Так, але, можливо, вже незабаром ми станемо з вами свідками нових космічних перегонів, тільки от між найпопулярнішими мільярдерами сучасності. Насправді, живемо ми в такий цікавий час, адже ми бачимо і нові кораблі, які запускає Ілон Маск, це і вантажні, і пасажирські кораблі, які доправляють астронавтів до Міжнародної космічної станції. Бачимо, розпочинається нова ера космічного туризму. Цього місяця одразу дві компанії запустили свої розробки для суборбітальних польотів. Ну і не варто забувати про місії на Марс, адже минулого року одразу три країни долучилися до підкорення Марсу. Це Сполучені Штати запустили новий марсохід
наполегливість. Також запустили до Марсу свій літальний апарат «Об'єднані Арабські Емірати» та до космічні перегони втрутився Китай. Зараз вони також хочуть опановувати космос. Місія підкорення Марсу для Об'єднаних Арабських Еміратів стала першою в історії. Туди вирушив їхній космічний зонд, який досліджуватиме атмосферу Марса, певні метеорологічні дослідження робитиме. А китайський зонд трошки складніший за своєю будовою. Він досліджуватиме геологію Марса. Ну а власне марсохід Персевіранс або наполегливість від нас, від SpaceX, це дійсно така вже ґрунтовний ровер, який просуватиме ця поверхню Марсу і детально вивчатиме, чи можливе життя на Марсі, чи була там колись вода, і чи можливо її відновити, аби в майбутньому побудувати поселення. Зараз ми бачимо, як ракета впевнено віддаляється від Землі. Приблизна швидкість становить понад 300. One minute warning. Так, вона постійно змінюється, поки що це понад 500 вже кілометрів за годину, але взагалі вона рожениться до, набере швидкість більшу, аніж швидкість звуку, це 3700 кілометрів за годину. І аж тоді капсула з астронавтами відокремиться. Ми бачимо, чуємо емоції людей, які перебувають у капсулі. І наскільки зараз нам видно, то здається, ракетоносій вже відокремився від капсули. І капсула впевнено набирає висоту для того, щоб подолати висоту 100 кілометрів. Так, капсула відокремилася від ракетоносія і продовжує політ. Ми чуємо емоції, які відчувають люди, які перебувають у цій капсулі. І вже зараз вони бачать, ну, з цієї висоти, на яку вони набрали, відкривається справді дуже цікавий і гарний вид на планету Земля, який, ну, насправді могли б побачити одиниці. Вероніка, ти б хотіла бути серед цих перших космічних туристів? Так, дійсно, я б хотіла б зазирнути у космос і побачити, як там у цій безодній темряві, як там у галактиці, тому що